На виконання соціальних ініціатив президента України щодо захисту ветеранів у Богородчанському районі розроблено програму «Почути кожного», якою передбачено уважне вивчення потреб соціально незахищених верств населення і надання допомоги тим, хто її потребує. Головна мета програми – не залишити поза увагою жодного звернення ветеранів. Районна влада інформує про контроль за медичним обслуговуванням людей, які боролись за мирне небо України. Існує тісна співпраця з трьома ветеранськими організаціями краю. Спільними зусиллями вдається вирішити важливі питання, зокрема і лікування пільговиків, яке хоч і називають частковим, але обов'язковим. Така болюча тема, як, наприклад, зубне протезування для ветеранів. Ну, зараз ветеранам Великої Вітчизняної війни виділено на дані потреби 24 889 гривень. Ну, звичайно, що так, при таких цінах, як зараз у нас, це може десь замало, але все одно це увага ця приділяється. Значить, санаторно-курортне лікування. Також ветерани, які мають бажання попасти туди, їм ці путівки виділяються. Попри те, що не всі потреби можливо задовільнити через відсутність фінансування, для подолання кризових ситуацій важлива одна умова – увага до людей старшого покоління, вміння вислухати і заспокоїти. Вони забезпечуються повним, належним, акуратним доглядом. Скарг, щоб таких на нашу медицину, немає. Ну, звичайно, що все-таки є воно, но не завжди ми можемо надати їм так, навіть консультацію в такому плані, яку би вони хотіли. Але щоб хто-небудь, коли-небудь відмовив їм, чи з медичного персоналу, чи як вони навіть звертаються до органів виконавчої влади, такого в нас не буває. Сьогодні у Богородчанському районі нараховується 2807 осіб, які мають статус ветеранів, учасників війни або прирівняні до них. Зокрема, серед них 78 інвалідів Великої Вітчизняної війни, 250 учасників бойових дій та понад 2000 учасників війни. Для медичного обслуговування людей цієї категорії у двох лікарнях облаштовані 11 палат на 30 ліжок. Крім того, при потребі медичну допомогу ветеранам надають 10 лікарських амбулаторій та 27 сільських ФАПів Богородчанщини. Головний лікар каже, що річний бюджет на медицину становить 110 мільйонів гривень. Затверджено тільки 40. Коштів на ліки не вистачає. Проте увагою ветеранів не обходять. Належно облаштували палати, покращили харчування. І головним критерієм обслуговування таких пацієнтів залишається людяне ставлення. Медичні огляди є, патології виявляємо, різної патології, багато патологій. Стараємося і в амбулаторних умовах, і на дому стаціонари відкривати, якщо є можливість. Крім медикаментів, крім харчування, я ще раз кажу, мені здається, що для даної категорії населення це є саме таке, це є людське відношення до людей. Людина хоче, щоб до нього нормальне слово сказали, щоб гарно віднеслися, щоб десь там санітарочка, якщо треба, десь поправила там і ліжко, і підстелила, перестелила і так далі. Учасник війни пан Василь, який зараз перебуває на стаціонарі у Богородчанській лікарні, на умови не скаржиться. Каже, що й годують, і доглядають добре. Файно є, палату файно дали, відділ зуксу, уколи дають, одоб'єш. Палати ветеранів облаштовані усім найкращим. Є для них і холодильники, і телевізори. Район про своїх героїв не забуває, стверджують у Богородчанській адміністрації. Навіть є окрема ветеранська кімната для жінок. Чим не всі районні центри Прикарпаття можуть похвалитися. Чиновники вдячні і підприємцям, і політичним партіям, які долучаються до благодійної справи. І надалі пріоритетом при розгляді звернень громадян залишається теза «Вислухай кожного, поможи чим можеш».